Дехто рятується від спеки так. Або ж вже опускає руки. Тому що жарко. Чи реагує на спеку з гумором? Я повернусь завтра і досмажу тебе. Чи дійсно спека у Дніпрі така, що може підсмажити? Зараз перевіримо. Маємо пательню та куряче яйце. Проведемо експеримент. Тепер чекаємо 15 хвилин. Перехожі ж вболівають за результат. Пожариться по-любому. Я думаю, 100% вийде. Я сама хотіла так спробувати. Да, пожалуйста, я думаю, тільки за. Я вас це поздравляю і розкажете нам, що вийшло. Магія телебачення і 15 хвилин минають непомітно. Підсмажити яєчню на сонці у нас не вийшло. Та дніпряни кажуть, температури дійсно неприйнятні, тож рятуються як можуть і діляться лайфхаками. Вода, фонтан. Прямо йдете і купаєтесь в фонтані? Ножки мочимо. Морозиво кушай. Напої, якщо є можливість вдома прийняти душ, обов'язково добратися до водички. Я нормально переношу жару. Ну, навіть сьогодні для мене спекотно, навіть сьогодні. Тому підбираємо волосся, максимально вдягаємо такий відкритий одяг, так і рятуємось. Береш простині, просто її намачуєш і укриваєшся прохолодною простині. Вона на тобі просто висихає за ніч. Та є й ті дніпряни, хто через високі температури не переймається. Ми коли взимку, ми хочемо сонечко. Влітку ми хочемо, щоб було холодніше, тому що треба радіти будь-якій погоді. Чого ж чекати від погоди найближчим часом? Запитуємо у метеорологів. На 18-19 липня очікуємо проходження атмосферного фронту, який принесе опади, зливові опади. Але температура поки що не спадає так, як би нам хотілося. Вночі ще 21-25, в день 33-38. А вже от 20-го числа, 21-го погода буде без істотних опадів і деяке зниження температури. Спека ж на Дніпропетровщині тримається через антициклон і жарке повітря з Північної Африки, пояснюють синоптики. Айміна Арнаут, Ілля Кононов та Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».